Одеський чорноморець, який нині входить до елітних вітчизняних футбольних клубів, особливих представлень не потребує. Але, незважаючи на грізний статус суперників, тренерський штаб і гравці Буковини, хоча й з повагою, але без зайвого остраху, очікують на цей безперечно історичний поєдинок у біографії чернівецького клубу. Задоволені тим, що будемо грати вдома, що не треба їхати на виїзд. Ну, а як показує минулорічний досвід, що коли грав Дніпро, чекаємо, що збереться багато вболівальників, прийде на футбол. І ясно, що нам буде важко десь суперничати з такою командою, але я думаю, що хлопці постараються в цій грі показати свої найкращі якості. Тут такого нічого немає, то треба виходити і показати гідну гру. І болівальники прийдуть, підтримують, і ми хочемо, щоб болівальники нас підтримували, і ми будемо показувати гідну гру, що ми готові до цього. Ну, побачимо, футбол то є гра, то таке. Але то є вища ліга, то перша, але тут завжди було тяжко з Буковиною грати, бо ми домашні і ми ніколи тут не будемо давати бій любій команді, любій, яка перейде сюди. Дати бій титулованому опоненту і порадувати гідною грою рідних уболівальників буковинці готові навіть всупереч тій непростій ситуації, в якій команда перебуває протягом останніх 10 місяців. Ми не провели ні одного збору ні зимою, ні весною, ні літом міжсезоння. Якщо ще зимою знаходили кошти, щоб провести ті спаринги. Цього літа ми ні одного спаринга не провели, тому що не мали за що нікуди виїжджати. Команда комплектується за рахунок тих виконавців, які хочуть грати в футбол і яких гроші на даний момент менше всього цікавлять. Ну і відповідно до цього можна говорити про і награється склад під час вже ігор першості України, тому що до цього ми не мали можливості цього зробити. Незважаючи на це, надіюсь, що команда буде показувати той футбол, який я б хотів від них бачити. Саме в матчі з таким іменитим суперником у молодих буковинських футболістів є можливість проявити не лише свою майстерність, а й справжній бійцівський характер. Звісно, ми раді попасти на такого суперника. Не кожен день можна з таким суперником зіграти. Цікаво буде перевірити свої сили. Ну, в команді всі, ніхто не переживає насчет цього, всі хочуть грати. В таких іграх, звісно, потрібно максимум концентрації, тому що такі суперники, ну, з вищої ліги, по сравнению з першою лігою, они намного быстрее все делают, и любая ошибка может быть быстро наказана. Так что в таких играх нужно вести себя максимально собрано. В принципе, тут настраивать на такие игры их не потрібно, потому что все-таки перехід на то, что они играли на областному рівні, чи навіть районному, и зіграти проти одного з ведущих клубів України – це шанс проявити себе. До речі, останній поєдинок між чернівчанами і одеситами відбувся 3 роки тому, коли обидві команди грали в першій лізі. Тоді наша команда завдяки заповненим трибунам стадіону Буковина переграла Чорноморець із рахунком 3-0. Тож уболівальницька підтримка і цього разу повинна надихнути чернівчан на чергову футбольну звитягу. Отже, в суботу, 23 серпня, 17:00, зустрінемося на футболі. Сергій Батюк, Олесь Ташкевич, тебе дня, тебе.